Іван Лишик викладає італійську мову. Свого часу навчався в коледжі та університеті в Римі, володіє 6 мовами. Пішки до Риму вирішив піти, щоб наслідувати свого прадіда Івана, виходця з Львівщини, який з Риму дійшов до України. У 1914 році він був мобілізований під час Першої світової війни під правлінням Австрії та потрапив аж в північну Італію, де був поранений, його вилікували, демокомісували і повернувся він додому пішки звідти, близько місяця часу. Це північна Італія, а тому він приблизно місяць часу добирався. Пішу подорож до Італії Іван Лишик розпочав у липні цього року. Каже, хотів таким чином вийти із зони комфорту. З собою взяв харчі, мінімум одягу, спальник та намет, в якому й ночував у лісах, полях та горах Європи. Подорож тривала 71 день, все виключно пішки. Рюкзак на початку був надзвичайно важкий, зважував його на новій пошті перед виходом в 40 кілограмів. Згодом він почав легшати, я почав йти швидше, хоча на початку з тією вагою я міг проходити не більше 30 кілометрів в день. Коли мене рюкзак важив вже близько 20-25 кілограмів, я міг проходити на день від 40 до 45 кілометрів. З України через Польщу, Словаччину, Австрію, Угорщину, Словенію, вздовж Адріатичного моря через Венецію до Риму. Йшов другорядними автошляхами, у будь-яку погоду, керуючись картою та компасом. Каже, вразила природа. Протягом цього походу було 5 зустрічей з кабанами. Перший раз це було невелике стадо, яке дриминуло від мене, почувши від мене. Кабан – це істота, яка тікає від людини, як і будь-яка звірина, якщо вона не відчуває загрози для власного життя. Одного разу серед ночі, почувши рик, хруст кабана, в мене охололи ноги нижче колін. Страх людині все одно присутній. Додому повертався автобусом. Додає, наступного року планує подорож Україною. Похід по воді на надувному човні по всьому Дністру, аж до Чорного моря. Це близько 1300 кілометрів по воді. Теж приблизно десь кілометрів 35-40 в день. Я вже це робив. Я вже це робив минулого року за 3,5 дні з Жванця до села Березівка, Хмельницька область, 120 кілометрів за 3,5 дні на веслах. Навіть спеку 35. І це можливо. І я знаю, що я це поможу. У перспективних планах мандрівка до Норвегії. Фьорд, Норвегія. До вікінгів. У мене якийсь дух їх трохи, напевно, є. Вони звідти плили, аж доходили до нас. В нас їхній ще й можливий геній. Неможливо. А так є підтверджено фактами. То чому не навпаки? Для налаштованих це надзвичайно рішуче. Іван Лишик вважає, немає нічого неможливого, якщо повірити в себе. Я дійшов до Риму, а ти? Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.